через закон передає пріоритетне право на отримання компенсації учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни, членам їх сімей, особам, які призвані на військову службу під час мобілізації, починаючи з 24 лютого 2022 року, багатодітні сім'ї, особи з інвалідністю першої та другої групи, а також спадкоємці вказаних осіб. Закон чітко зазначає і визначає порядок подачі заяви для отримання вказаної компенсації. Заяву можна подати в електронній формі. Для реалізації саме цього частини закону Міністерство цифрової трансформації України спільно з Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України розроблено послугу «Е-відновлення». Саме через додаток «Дія» і завдяки цієї послуги можна було подати в електронній формі заяву на отримання вказаної компенсації. 30 травня 2023 року постановою Кабінету міністрів номер 600 було затверджено порядок на отримання відшкодування компенсації за знищене майно. Саме ця постанова чітко говорить про те, що заяви в електронному форматі можна подати, починаючи вже з 15 липня 2023 року. Тобто вже зараз, на сьогоднішній день, активно ведуться дії щодо подачі в електронному варіанті електронних заяв. Також саме цією постановою було рекомендовано виконавчим органам сільських, селищних, міських районів у місті Рад забезпечити можливість розгляду поданих, отримавши компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна, поданих заяв, починаючи з 15 серпня 2023 року. Тобто вже дуже скоро наступає саме цей період. Також закон передбачає подачу заяв в паперовій формі. Їх можна подати через ЦНАПи, органи соціального захисту, також через нотаріуси. Комісія, закон передбачає створення вказаної комісії за рішенням виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, а також саме цей орган визначає персональний склад даної комісії та затверджує положення про її